Третій учасник з моєї команди, я вимагаю максимальні оплески! Оплески! Козирник корольного каналу Сергій Брилянтович Притула! Сергій, я не міг підібрати тобі спеціально легкого завдання. А! Це було б нечесно. Б! Ти справжній мужик, ти все витримаєш. А тепер історія з мого дитинства. Перший раз в 5 років я справляв гірлянди до своєї ялинки. Зробив таке замикання, що в Новояворівську вибило світло на цілий місяць. Ти догадуєшся, про що я чи ні? Що буде? Буде приємний настрій перед Новим роком у вигляді електричного розряду. Правильно. Ти мусиш співати, що би це не стало. Ми починаємо. І пам'ятай, я люблю солодке їсти. Це шоу. Співай, якщо зможеш. Я мав 17 років, я вчитися не хотів. Я втік від мами з татом, я болт там все забив. В Тернополі торчав, катав, у ширку дівідрохав. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Камон, Вася, старайся не трусити потіл. Допив п'ят, п'яли і по місто Тернопіль. Я там зустрів чоліку, їй 16 не було. Там ці малолетка, але в ліжку яка була. Я з нею все забув, забув про всі тоді нітрал. Але рокер, камон, Вася, не трусити потіл. То вибрання п'яту і Тернопіль. Підсоку надавав, хоч я поїмав свої ворота гол. Але папи на час порев, он і рокер. Вася, не тросити попів тварі. Добив бродяр п'ятку і поїд, файне місто Тернопіль. Весь Тернопіль плаче! Замикання на всю Україну! Йому поставлять пам'ятник заживо! Сергій Притула! Це була історична мить! Ми йдемо до журі! Маша, ти чуть не плакала. Я правда. Слушайте, во-первых, это мой партнер, которого вы, человек в перьях, заместили сейчас. А партнер сейчас в чем? Ну, допустим, в этой программе в первом сезоне. На этом закруглим. Во-вторых, я думаю, что и за первый, и за второй сезон все ему отомстили сейчас. Я считаю, что это был самый жестокий конкурс. Серегу мне жалко. Он стойко справился, и у меня для него две хороших новости. Несмотря на то, что он как засранец, вот так же и дома у него вот так. Новости заключаются в том, Серега, ты пел, и прическа вся осталась на месте, несмотря на все твои конвульсии. Тимур!
Сергей, слушай, глядя на тебя, во-первых, ты вдохновил на новую такую идею в спорте, да? Смотрю на тебя, 3 минуты буквально выступал, такое дыхание вообще, это можно назвать, наверное, каким-то бодиденсом, да? Тут и мышцы работали, да? И ты, во-первых, справился со всеми словами, ты все вспомнил, спел именно хорошо, идеально, вел себя прекрасно. Слушай, я хочу тебе сказать, что, знаешь, ты, наверное, такой народный избранник, любимчик, да? И тебя просто ничего не может испортить, даже если ты сам захочешь. Плохо как-то себе повести, все равно тебя оценят. Красавчик, молодец. Он не спиняю. Он не смотрел твои передачи. Серега, а это больно? Больно? Да? Ну ты так улыбаешься, как будто тебе нравилось. А, ні, в мене просто істерика. Я вже бачу цей момент, коли зараз після того, як ви будете ставити оцінки, буде така перебивка. Це на телебаченні йде перебивка. Насправді це така пауза, хвилин 15 перед наступним номером. Ти я це 15 хвилин витрачу на розмову з продюсерами шоу. Я вважаю, що людина, в якої 11 проєктів на новому каналі, як мінімум не заслуговує на подібну поведінку. Ти більше перед сотнями тисяч людей в кадрі. Ти вже почав, да, з продюсером розмову? Ти крутой. Але я почуваю себе айронменом, а мій малий любить айронмена. Я тепер весь електричний. Я не розумію. Ну він сміявся цілу програму. Что сталось? Прямо шапку. Ты кайфанул вообще, честно. Такой получил кайф, пока за всем этим следил. Я вспомнил каждую передачу, которую я ходил к Сереже в гости на эфиры. Вспомнил все прозвища от короля дворового петинга до кучерявого недоразумения. Все вспомнил, пока Сережа дрыгался в конвульсиях, разнося еду дизелю. Я вспомнил все. Но знаешь, вот честно... Ну, в любом случае, конечно, это круто. То, что ты, по-моему, на ходу ничего не уронил. То есть, разнес еду, ты круче, чем спел. Но, если бы ты все-таки пошел после дня рождения Димы Калиденко, когда мы все вместе собирались, с нами в караоке, было бы еще круче, чувак. Поэтому не гнорь и не оставляй без внимания наше приглашение. Молодец! Вершальный для Айронмена! Давайте, давайте, піднімайте, піднімайте! Ох, Сергій Придула, бідолашний. Вчора він був на лавах в журі, а сьогодні він тут відмучився сповна. Що ж, журі його оцінили і поставили йому 3 бали. Браво! Але ж попереду зараз все ще моя команда, і я не перестаю цьому тішитися. Зараз буде надзвичайно відповідальна мить – битва капітанів. І я вже готова поборотися з Дідзьо за перемогу. Залишайтеся з нами!